Доброго дня! Вітаю учасників всеукраїнського марафону. Скажіть, будь ласка, вам мене чути і ви мене бачите? Відпишіться, будь ласка, в чаті, щоб ми могли розпочинати. Так, дякую. Я бачу, з'являються плюсики. Тема нашого вебінару сьогоднішнього – «7 дощечок майстерності в освітньому просторі». Дуже дякую. Сучасне покоління дітей має характерні особливі відмінності, інтереси та можливості. Урок на сьогоднішній день – це не театр одного актора, а спільна праця учителів та учнів. На жаль, на сьогоднішній день в освітньому процесі переважає репродуктивна та виконавча діяльність, яка націлена на розвиток правої півкулі головного мозку, яка відповідає за логіку, пам'ять тощо. І ми залишаємо поза увагою з вами ліву півкулю, точніше праву півкулю, яка відповідає за творчість, за почуття, за образи, за колір, за інтуїцію тощо. Але для того, щоб дитина жила збалансованим повноцінним життям, потрібно, щоб ці півкулі працювали у взаємозв'язку. Тому сьогодні я пропоную вам таку методику для активізації таких точок, пов'язаних з корою головного мозку, які дозволять зробити ці півкулі одним єдиним цілим. І дозволяю це зробити саме мануальні ручні дії на уроці. До речі, про вплив таких мануальних дій на розвиток мозку було відомо ще в 11 столітті до нашої ери в Китаї. Проводити такі мануальні дії я сьогодні буду з вами, використовуючи головоломку танграм. Трішечки, що це таке? Ця головоломка складається з 7 гральних кісток, пласких геометричних фігур, які називаються танами, що складаються у різні форми. Завдання головоломки – скласти різні фігури за певним зразком. Але я хочу сказати, що пішла далі, провела величезну дослідницьку експериментальну діяльність і зараз поділюся з вами досвідом, як можна адаптувати цю головоломку до освітнього процесу, як в рамках уроків математики, так і інтеграції з іншими навчальними предметами. Хочу звернути увагу, що в Китаї такої назви немає. Там існує назва «Ші Чао Кю» – 7 розумних фігур або 7 дощечок майстерності. Ще китайські психологи називали танграм найдавнішим психологічним тестом світу, хоча він створений був саме для розваги. Якщо ви звернете увагу, то чимало видатних людей захоплювалися цією головоломкою для розвитку інтелекту людини. Тут є і письменники, і математики, полководці, астрономи, лінгвісти і інші. Великої популярності, такого піку популярності, ця гра мала в 19 столітті, як в Європі, так набувала в Європі, так і в Америці. Ну, ось, наприклад, з 1813 по 1818 роки книги були опубліковані в Англії, Франції, Швейцарії, Америці, Італії, Нідерландах, Германії тощо. Можливо, ви зараз поставили собі питання, де ж відшукати всі ці зображення, з яких можна складати цю головоломку. Я хочу познайомити вас з сайтом Pinterest. Це соціальний фотосервіс, місія якого звучить – об'єднати світ за допомогою речей, які їм цікаві. На цьому сайті ви можете відшукати величезні колекції, які називаються дошками, а зображення пінами – танграми. Але не лише там є танграми, там для будь-якого вчителя, будь-якого фаху можна відшукати величезну базу необхідних і потрібних матеріалів. Проводячи дослідницьку роботу з учнями, ми з'ясували, що на сьогоднішній день існує 26 видів танграмів. Зараз ви бачите на екрані, що не тільки це звичайний стандартний квадрат, поділений на 7 частин. Танграм може бути у вигляді круга, круглий танграм, у формі яйця, колумбове яйце, трикутника, триагулярне, у формі серця та багато-багато інших. Якщо у вас виникне бажання, ви можете перейти за посиланням або за QR-кодом на мій власний сайт Tangram Lego, який я постійно оновлюю, він знаходиться в розробці, і там ретельно познайомитися з усіма 26 видами танграмів.
Я хочу ще сказати, що це сучасне освітнє середовище, яке безпечне, доступне та дружнє до дитини. Ви чудово бачите, що в танграмі використовуються кольорові веселки, які здійснюють на організм і психіку дитини безпосередній вплив, настроюючи його в унісон з навколишнім світом. А тепер перейдемо до математики, і я запрошую вас в калейдоскоп своїх авторських цікавих надбань, родзинок, які, можливо, вам сподобаються і ви будете застосовувати в своїй діяльності. Курс математики основної школи логічно продовжує реалізацію завдань математичної освіти учнів, розпочато в початкових класах. А ми з вами чудово знаємо, що у початкових класах перевага надається саме грі, міжпредметній інтеграції, різні проєктні діяльності тощо. Тому і в основній школі я вважаю, що гейміфікація та міжпредметна інтеграція – це творчість, свобода вибору, активна діяльність, багатозадачність. Як же впроваджувати цю головоломку? Ну, звичайно, спочатку я би радила, щоб ви учням поставили таке цікаве проблемне питання. Чим захоплювався Бонапарт Наполеон у вигнанні? Після того, коли учні знайдуть цю інформацію в інтернеті, запропонувати дослідити історію, яка є дуже цікавою і суперечливою. Скільки на сьогоднішній день існує легенд? Ви теж можете познайомитися з ними на моєму сайті. Потім, після того, коли ви вже ознайомлені з історією, дати можливість дітям скласти якусь фігуру. Ви бачите дуже маленьку кількість, таку краплинку в морі зображень, які можна створювати, використовуючи танграм. Адже він охоплює всі сфери людської діяльності, і тому кожна дитина в класі зможе знайти для себе щось цікаве і корисне. Після того, коли ви вже створили якісь фігурки, я би радила запропонувати такі спільні проєкти, наприклад, танграм і меблі. За допомогою танграма створити якісь такі укласти цікаві меблі, поєднуючи математику, трудове навчання, образотворче мистецтво. Або запровадити проєкт «Танграм і архітектура», або «Танграм і солодощі». Це залежить від того, чого бажає вчитель. Також можна поєднати математику, історію і географію, об'єднати всіх учнів в одну велику групу і скласти карту світу. Або, наприклад, поєднати математику, біологію, географію і укласти природні співтовариства. Після того, як ви ознайомили дітей, звичайно, що це відбувається протягом багатьох уроків, в рамках, можливо, фізкультхвилинки чи якоїсь такої релаксації. Після того я радила б вам виготовити танграм власними руками. Зі своїми дітьми я виготовляла це зі звичайного аркуша паперу формату А4, А5 або навіть звичайного листочка клітинку. Ви чудово бачите, коли ми беремо з вами аркуш паперу формату, наприклад, А4, це прямокутник. Його можна досліджувати частину уроку, знаходити площі і периметри, обговорювати його елементи. Далі з прямокутника ми утворюємо квадрат. Теж учні будуть генерувати свої ідеї, ви будете обирати найкращу, це буде цікава дослідницька робота. Після того ми квадрат поділяємо на два рівні прямокутні трикутники. Ось вам, будь ласка, поняття рівні фігури. Після цього кожен з цих прямокутних трикутників один поділяємо на два рівні прямокутні, а інший на п'ять частин. Якщо ви уважно звернете увагу, то тут зараз у нас і рівні фігури, і рівновеликі фігури, і подібні трикутники, подібні фігури. Тобто, яке поле діяльності для вчителя? Можна це робити і не тільки на одному уроці. Після того, коли ви створили танграм своїми руками, можна, до речі, ще його створювати за певним алгоритмом, схемою, ви бачите на екрані, або на моєму каналі є відео, ви також можете його легко створити для виготовлення танграму своїми руками. Учні можуть опрацювати відео, можуть перейти за QR-кодом. Тобто можливості для того, щоб створити цю головоломку власними руками, існує величезна кількість. І після того, як ви створили цю головоломку, починаємо її запроваджувати. Ви знаєте, що у п'ятому класі ми розширюємо числа, ми переходимо від натуральних, починаємо вивчати дроби до класу раціональних чисел. Як, використовуючи танграм, можна легко знайомити учнів з дробами? Ви зверніть, будь ласка, увагу, перед вами три види танграму. Якщо ми візьмемо
Ліворуч від вас круглий тангам, ви бачите, в його танах записані десяткові дроби. Я підібрала їх таким чином для учнів, щоб можна було скласти різноманітні математичні вирази. Учні складають, використовуючи арифметичні дії, повірте, на випередки складають стільки виразів, можна задіювати не два, а три числа, три доданки, можна і множники, і ділити, і віднімати, і підносити до степені. Наступний танграм – серце. Якщо ви звернете увагу, він модифікований, і тут вже до десяткових дробів я додала звичайні. Тут є родзинка, сума десяткових дробів до рівня одиниці, сума звичайних дробів. Учні теж мають її помітити. Далі ці дроби можна порівнювати, можна округлювати, можна так само додавати, віднімати, складати вирази, задіяти сюди степінь. Можна також додати геометричні фігури, надавши певні значення сторонам там, чи певним вимірам, і знаходити те, що ви забажаєте. Для останнього танграму, наприклад, учні мають заповнити пусті місця. Ось тут вони бачать рівні геометричні фігури. Також, якщо ви звернете увагу, 52, 25, 2 десятих, 1 п'ята, і, наприклад, замість 1,05 взяти 0,125 тисячних, тобто 0,5 в кубі. Ви бачите, до чого це я все веду? До поняття степені. Можна поєднувати разом з дробами. Ось так унікально можна актуалізувати опорні знання учнів на уроці, або закріплювати, або повторювати тощо. В 5 класі ми знайомимо учнів з поняттям натуральної множини. Далі, відповідно, ми розширюємо знайомимо з множиною цілих чисел 6 клас, тобто множина раціональних, ірраціональних, дійсних. Як зробити так, щоб дітям було легше запам'ятати ці множини? Можна один варіант, це використовуючи танграм, викласти літери. Далі спитати у дітей, що вони їм нагадують, який саме математичний матеріал, і все це потім поєднати, встановити, що є множина, підмножина тощо. Можна взяти схематичну літеру М, це те, що робила я. Учні складають її, використовуючи вже частинки головоломки. В танах я розташовую літери позначення множин. Ви звертаєте, бачите, що там є зайва літера, да? Літера С. Ми обговорюємо, що це є площа, це у нас є відстань, тощо, да? Позначається. Ми її виключаємо, цю зайву літеру, і працюємо саме з позначеннями множин. Можна ось так цікаво вивчати. При вивченні відсотків, при вивченні цілого, частин числа тощо, можна також використовувати танграму. Ми знаємо, що у нас з вами у підручнику є задача, яка на торт пов'язана з тортом, да? І ми знаходимо половину, одна, друга, там, третину, четверту частину тощо. А чому не використати танграм? Учні з легкістю і з величезною радістю досліджують кожний танг, знаходять, яка частина це цілого, а потім, коли починається тема відсотків, переводять у відсотки. А якщо ми зараз з вами повернемося на початок і згадаємо, що 26 різновидів, то можна цю тему потім закріплювати, використовуючи танграм Плечера, танграм Піфагора. Всі ці числа доводили мої учні своєю дослідницькою діяльністю. Наприклад, танграм на 11 пазлів, танграм Стомахіон, на основі його існує гра Стомахіон на сьогоднішній день, або Стомахіон, різні є назви. До речі, він є дуже складним, тому його б я радила все ж таки більше використовувати вже з 8 класу. А якщо брати там 5-6, то лише поскладати, розділити розподіл трикутничків, там, можливо, по кольору якось, чи по розміру, чи ще щось, але з ним працювати трішечки пізніше. Танграм Брюгера, ви бачите, не складно дітям встановити, яка частина. Звичайно, можна задіювати і круглі танграми, але шукати від великого квадрату, да, в який вписаний цей танграм. Також танграм дозволяє дуже легко вивчати формули. Ну, якщо ви звернете праворуч, то в танах записані формули, які дозволяють відшукати площу певного многокутника. Можна таким чином працювати, а можна піти інакше. Можна в танах розташувати позначення величини, щоб учні склали якомога більше формул, наприклад, там S дорівнює квадрат, об'єм дорівнює А в кубі, там S дорівнює АБ, і далі обговорити, там S дорівнює πr квадрат, тощо. Обговорити, які це фігури, площі яких, можна паралельно все це зображати на дошці, демонструвати. Також танграм є унікальним для вивчення теми площі. З класичного квадрату ми можемо створити, дивіться уважно на екран, прямокутник, трапецію, паралелограм,
трикутник і багато-багато, якщо ви звернули увагу, там на початку був шестикутник і багато інших фігур. Далі, проводячи дослідження, знаходячи площі, ми встановлюємо поняття рівно великих фігур та багато чого іншого. Тангранс та махіон. Ось в цьому випадку з поняттям площі є трішечки важче. До речі, ми провели чималу дослідницьку роботу, і я можу поділитися невеличким лайфхаком з вами. Для того, щоб знайти площу його частин, використати треба квадрат 12 на 12 клітиночок. Можете теж це використати в своїй професійній діяльності. Унікальними є і парадокси танграму. Є і два монахи, і квадрат, і чаша. А я вам зараз на екрані показала різні варіанти квадратів, як можна укладати, як залишаються пусті місця, теж можна попрацювати з учнями і досліджувати ці речі. Танграм можна поєднувати з координатною площиною. Можна будувати точки і відповідно побудувати сам танграм. Можна за побудованим танграмом визначати координати точок. Далі, відповідно, знаходити площі тощо. І взагалі координатний метод, який чомусь наші учні не дуже полюбляють, можна дуже легко запроваджувати з використанням танграму. І таким чином прищеплювати любов до цього методу. Можна складати рівняння фігур, адже ви бачите там в танграмі секса задіяні кола, можна скласти рівняння кола. Інший варіант, діти будували квіточку, далі пряму розташовували, і ми складали рівняння цієї прямою. Це, звичайно, програмний матеріал вже старших класів, відповідно, 9 класу, але діти з задоволенням це виконують. Також можна використовувати танграм для доведення теорем. Наприклад, теорема Піфагора. Я дала вам посилання за QR-кодом, ви можете перейти на цю дошку Pinterest сайту, з яким знайомились на початку. І там є дуже багато варіантів доведення цієї теореми Піфагора з використанням різних видів танграму. Ви бачите, танграм на 5 пазлів, класичний, там є інші. Можете познайомитись, якщо вам дуже цікаво. Також можна, використовуючи танграм, знаходити, розв'язувати задачі, можна їх моделювати. Все в даному випадку знайти висоту ялинки. Адже учні виконують мануальні дії, таким чином вони діють, активізують себе і мотивують до навчання. Цікавим є танграм у напрямку інтеграції. Ну, зі своїми колежаночками я інтегрувала деякі предмети, ось, наприклад, деякі частини з таких уроків. Математика і біологія. Звичайно, що ви не знайдете такі задачі, це авторські задачі. Я даю всього їх дві, незабаром вийде моя збірка практикум по використанню саме цього методу. Там буде їх дуже багато, таких авторських задач. Хочу теж поділитися, щоб створити, я опрацьовую статистику в інтернеті і далі вже перекладаю на математичну мову. Ну ось, наприклад, перед вами є танграм павук. Зафарбована в зелений колір частина танграму павука становить 27 тисяч видів плющів. Скільки всього існує у світі видів цих крихітних павукоподібних? Ну, ви розумієте, що 54 тисячі. Це у нас, по-моєму, була тема уроку отруєні рослини, гриби і тварини. Тому тут мова йде про клещів. Або, наприклад, ці червоні плоди рослини дуже привабливі для дітей. Діти уявляють себе в лісі, складають танграму людину. І я питаю, скільки штук цих ягід можуть викликати летальний результат, якщо відповідають помаранчевому тану танграму. А весь танграм складає 40 ягід. Ну, ви бачите, що це восьма частина, тобто 5 ягід викликають летальний випадок, можуть викликати у дитині ці вовчі ягоди. Але це я вам просто дала цей класичний танграм, що ви побачили. Зазвичай дітям не даю, їм нелегко, але врешті-решт вони з'ясовують, яка це є частина танграму. Ось так можна поєднувати ще математику з біологією, це інший урок, який ми інтегрували з вчителькою. Наприклад, скласти квітку і розташувати назви органів квіткових рослин. Я хочу сказати, що танграм я поєдную ще з цеглинками Лего. І ось нижче ви бачите кольорові кружечки, учні складають башту з цеглинок за певною схемою. Можна поєднувати математику та українську мову і літературу, дати можливість учням скласти ось такі зображення, а далі вони мають скласти народні прислів'я та приказки. Ну, наприклад, людина без книги як криниця без води або інше.
Ще варіанти поєднання з вчителем української мови літератури – це коли вони вписували в тани члени речення. Ось тут вони працювали в парах і мали розподілити тангран на 7 частин, де написати другорядні головні, а де далі вже підмет, підсумок тощо. З іншого варіанту потім я давала учням в танах частини слова, і вони складали це слово і називали якраз це саме частина його. Далі, цікавим є поєднання математики і інформатики з танграмом і лего. Ну, перед вами ви бачите іконки додатків Google. Діти складають з головоломки танграм важту фігуру, відповідно до наступної послідовності іконок. Ну, в цьому випадку вона вийшла такою. Може бути іншою. Звичайно, замість іконок їх можна прибрати, а написати, наприклад, автоматизований текст, там, демонстрація, анімація, формули тощо. Тобто дати таке ключове тезисне слово, і учні вже відповідно складають таку фігуру, а далі все це обговорюється і повторюється. Але унікальним є ще, це моя така авторська назва, просторовий танграм. Коли ми вже з учнями награлися з пласкими геометричними фігурами, а ви чудово пам'ятаєте, що у 5 класі за програмами ми вивчаємо об'єм прямокутна паралелепіпеда, куби, куба, знаходимо площу поверхні, звичайно, що розв'язуємо чимало практичних задач, так ось тут у нас виникла така ідея виготовити такий просторовий танграм. Я зараз вам покажу невеличке відео. Значить, після того, як ми об'єдналися з вчителем трудового навчання, і він мені допоміг виготовити з дерева ці речі, з учнями ми виготовляли, звичайно, що з картону, з паперу, клеєм все це. Але це дуже кропітка і цікава робота. Ви бачите, перед вами є розгортка. Це нелегкий математичний матеріал. Але учням подобається. Я провела експеримент. І зараз покажу перше відео, коли учням була можливість дана скласти цей танграм перший раз. Паралельно учні складали з пласких фігур і складали просторово. Після того, як я проекспериментувала зі своїми п'ятикласниками, я пішла до інших дітей, яких суто випадково зустріла в коридорі в шкільному. Це були учні 6-8 класів, з якими я не працюю. І одна дівчатка складала мені з пласких, а хлопці – просторово. Ось подивіться уважно, як учням важко працювати з просторовими фігурами і на що нам з вами треба звертати відповідно увагу. Так, зараз я відшукаю відео. Будь ласка. Ось, будь ласка, запрошую вас у світ просторового танграму. Молодець, допомагай Діані. Допомагай Діані з просторовим тоном. Хай, у них іде творчий процес. Дивіться, як важко їм працювати з просторовим танграмом. Бачите, яка у вас... Даніл, помагай Ксюше. Даніла, Ксюше, не дівчатам, Ксюше. А ну допоможи, хто з вас швидше спаде, мені цікаво. Ксюша, сложила? Так, а Ксюша? Ага, легче, попробуй. Даніла, Ксюша, не дівчатам, Ксюше. А ну допоможи, хто з вас швидше спаде, мені цікаво. Thank you.
сложила? Что? Дівчатки, ваші запчастини залишилися. Дивіться, ще штани залишилися. Ну що, хто перший? А чого? Ви працюєте в парах, да, звичайно. В парах поділяєте на дві групи. Даніл з Анією, а Діана з Ксюшею. Дівчатки, ваші запчастини залишилися. Дивіться, ще штани залишилися. Ну що, хто перший? А чого? А тільки на дві? На дві, звичайно. Тільки на дві, да. Що ви зробили? Ви працюєте в парах, да, звичайно. В парах поділяєте на дві групи. Даніл з Анією, а Діана з Ксюшею. Там диван. Вот диван. Ну, Данілка, допомагай дівчатам, ти ж чоловік. Це кровать. Робити інтер'єр, кровать, ну? Кровать. Це шкаф. А комната, от зараз стульчик. Подивіться, скільки у вас ще місця в кімнаті, а ви все в один бік складаєте. Давайте кровать тут буде. Данілка, допомагай дівчатам, ти ж чоловік. Це кровать, так, і стульчик. Так, а ви закінчуйте, будь ласка, свою роботу. Зараз уже у них півхвилинки пройдуть. Будемо ми перевіряти, подивимося, що у вас вийде. Ну хай тебе не там, где-то далеко. Это комната без двери. Да. Подивимося, що у вас вийде. Ну хай тебе не там, где-то далеко. Это комната без двери. Да. Ось ви зараз побачили, що це таке просторовий тангал і як учням важко з ним працювати. Далі я хочу ще вам один такий цікавий лайфхак – познайомити з тангалом онлайн. Адже ми на сьогоднішній день маємо дітей покоління Z, дітей, які, ну, можна сказати, живуть день і ніч зі своїми гаджетами. Звичайно, можливо, ви зараз мені скажете, дуже багато є різних ігор, зайшов за посиланням і граєш. Але там, по-перше, реклама, по-друге, це не ваш контент, і по-третє, ну, наприклад, будь-який момент це може просто зникнути. Тому я хочу вас запросити в програму динамічної математики GeoGebra. Це дуже потужний інструментарій, який використовується як в Європі, так і в Америці, і в Канаді на уроках математики. Але я його не тільки використовую як для вивчення конкретної теми, а ще й створила з використанням нього танграми. Я зараз хочу показати, як це виглядає, коли діти працюють з такими танграмами. Зараз хвилиночку. Це буквально декілька секунд відео, щоб ви побачили, як це виглядає на екрані у дітей, і вони з ним працюють. Ось ви бачите, вони працюють пара, групками складають певне зображення. Ми переходимо за QR-кодом. Це нелегко, також ви можете побачити. В деяких варіантах для деяких учнів я даю зображення на екрані, ось щоб вони мали побачити, як саме складати. Деякі його не мають.
З використанням цієї програми, наприклад, я створила класичний танграм, ви можете перейти за QR-кодом, додати до свого ресурсу електронного і, відповідно, потім використовувати. Далі створила танграм з поєднанням координатної площини, де можуть діти визначати координати і формули, повторювати і розв'язувати різноманітні задачі. Там є і танграм Піфагора, і на 11 пазлів, і 100 махіон. Зараз я теж хочу показати невеличке відео, як дуже легко створювати саме ці танграми з використанням цього програмного продукту. Зараз хвилиночку. Будь ласка, подивіться. Зараз. Ось перед вами вікно цієї програми. Ви бачите. Далі ми переходимо до нової активності і створюємо аплет. І створити аплет. Ну, а тепер трішки, як дуже швидко це все створити. Спочатку додати сітку, щоб було легко створювати геометричні фігури. На панелі інструментів обрати жорсткий многокутник. Ось, ви бачите, я трішки спеціально помилилася, щоб вам показати, як відмінити дію, яка є зайва. Як скопіювати дуже швидко. Тепер ми рухаємо наш об'єкт і змінюємо колір, який вам ось ви бачите, як з'являються фігурки. Вже у нас три тани. Так. Щоб вам було більш зрозуміло. І залишилися у нас ще чотири частинки ось в цій площині. Щоб побудувати легко прямокутний трикутник, ми беремо з вами коло, адже ви вчителі математики, всі чудово розумієте, що зараз відміняємо зайві дії, що прямі кути спираються на діаметр у нас, тому це легко зробити саме з колом. І ось ми будуємо перший прямокутний трикутник. Так. Копіюємо, змінюємо колір, вже звична для вас річ і зрозуміла. Так. До речі, діти можуть це робити самі, без проблем, в якості випереджальних завдань. Зараз ми будуємо квадрат, теж дуже легко кінці діаметрів. Ок, укладаємо ці фігури в наш танграм, що ви бачили. І якщо пам'ятаєте, нам залишилася сьома частина, сьомий тан – це паралелограм, який ми зараз теж з легкістю побудуємо. Видалимо коло, яке нам заважає, і побудуємо паралелограм. Зараз. Видаляємо коло і будуємо паралелограм. Змінюємо колір і беремо об'єкт і додаємо. Ось такий унікальний у нас вийшов з вами відповідно танграм. Тож, шановні мої колеги,
Я запрошую у вас всіх в цей неперевершений і цікавий світ. Сподіваюся, що ваші уроки стануть мобільними, цікавими, краще за будь-який мультфільм, практично спрямованими. І наші діти будуть розуміти, для чого їм потрібні нарешті математичні знання. Дуже дякую за увагу. До нових зустрічей!